Земельна ділянка знаходиться біля 3 кілометрів від останнього житлового будинку села Хижа на землях державної власності за межами населеного пункту. Суміжна сільська рада, це селищна рада, це Королівська і Чернянська селищна рада, і з цієї сторони Теківська. Площа земельної ділянки планується відвести близько 15 гектарів. Взагалі цей контур 40-гектарна площа, тобто це буде вже архітектурне проєктне рішення, де буде знаходитися точно, де буде розміщена точно ця земельна ділянка, відповідно на ній побудований такий об'єкт. Звичайно, це лише підібрана земельна ділянка, тобто потенційно можлива для будівництва такого об'єкту. Це буде проводитися деякі дослідження навіть земельної ділянки, геологічні дослідження, залягання, глибина залягання підземних вод, інші екологічні будуть експертизи і так далі. Ну, це на даний час йде процедура визначення, хто буде виготовляти таку відповідну містобудівну документацію. Побачимо, чи це можливо, гіпотетично, чи можливо на цій земельній ділянці побудувати такий об'єкт. На нашу думку, коли робоча група працювала, це один із самих підходящих варіантів для будівництва. Буде розпоряджатися цією земельною ділянкою на даний час згідно законодавства має головне управління Держземагентства у Закарпатській області. Працювала робоча група, так, і так. Самі оцінюєте цю земельну ділянку. Як думаєте, після цих всіх робіт може вона не підійти для полігону? Може.